За чаркою вбив свого товариша. У Чернівцях місцевий житель повідомив поліцію, що давно не бачив свого сусіда. А з квартири чути неприємний запах. Прибувши за адресою, правоохоронці виявили мертвим господаря житла. Оглянувши тіло померлого, судмедексперти виявили ознаки насильницької смерті. Поліцейські встановили, що напередодні під час розпивання алкоголю між 49-річним господарем будинку та його 24-річним гостем виникла словесна суперечка. Унаслідок конфлікту молодший чоловік схопив кухонний ніж і наніс товаришу удари по шиї, черевній порожнині та стегнах. Від отриманих тілесних ушкоджень чернівчанин помер. Досудове розслідування триває.